Привіт, друзі! Хотів би вам повідомити важливу інформацію для кожного українця, який планує приїхати до Польщі, або ж на даний момент перебуває в Польщі. Від 1 квітня в Польщі відбувається перепис населення, тобто потрібно зголоситися, якщо ви перебуваєте в Польщі. І неважливо, чи ви громадянин Польщі, чи ви не громадянин Польщі, але працюєте і постійно майже перебуваєте в Польщі, або ж тимчасово там є різні опції, коли ви заповнюєте цей формуляр, який дозволяє зробити перепис так і внести свої дані, і до того ж взяти участь в лотереї. Що там будуть розігрувати? Не знаю, друзі, як виграю, то я вам повідомлю, що там розігрувалося для того, щоб виконати цей формуляр, тобто записати всі свої дані. Вам. Прийдеться десь близько 10-15 хвилин, в залежності від того, як ви володієте вашою польською мовою, тому що там пункти всі вказані на польській мові. Також вам не потрібно буде вписувати песель, якщо у вас його немає. Тому ви з легкістю зможете виконати цей формуляр, якщо у вас буде можливість. Він якби є обов'язковий, але як це на практиці буде, поки що невідомо. І цей. Перепис населення відбувається від 1 квітня і буде тривати до 30 вересня 2021 року. Тому, друзі, якщо ви хочете це зробити, то обов'язково переходьте по посиланню, яке буде в описі до цього відео. Також, якщо вам сподобалася ця інформація і буде корисною, то ви можете підтримати це відео лайком, за що я буду дуже вдячний. Ну і поділіться цією інформацією із друзями. Це важливо є, тому що ми будемо бачити, скільки є населення в Польщі, чи менше як в Україні, чи більше. Тому всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.